Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». І минулих два рази ми трошечки відступили від такого нашого порядку розгляду уривків Євангелії від Марка і прив'язали два уривки до тематичних літургійних молитов. Так? І отже, це були уривки про смерть Ісуса на Христі і про відвідини гробу або воскресіння Ісуса. А сьогодні ми повертаємося до вже почерговості, яка була закладена від самого початку. І сьогодні будемо розглядати перший уривок, який знаходиться у 15 главі Євангелія від Марка. Слухаймо текст. Самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить йому: «Ти кажеш». А первосвященики багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше. Тож дивувався Пилат. Те, що ви почули, це є перша складова уривка, де провідну роль відіграє Понтій Пилат. Ми сьогодні розглянемо лише ту складову частину, де Пилат і Ісус, як дві дієві особи, зустрічаються. І отже, на наступний раз розглянемо, як Пилат вже тоді співдіє із тими людьми, які стоять на вулиці, і розглянемо те питання, що стосується Варави. І отже, в 15 главі ви чули, що Марко ще раз підкреслює, що зібрався з самого ранку весь Синедріон. Отже, все те, про що ми говорили, як засудження Ісуса у домі першосвященника, воно ніби було таким, початковим етапом, де вже вони здобули, як їм виглядало оцей матеріал, важливий для них, який був основою до засуду Ісуса. А тепер вони, немовби, хочуть підтвердити оту законність видачі Ісуса. І Марко каже, що зібрали увесь Синедріон, перераховуючи тих три складових частини. Це є старші, книжники і, звичайно, першосвященники. Так? І отже, ми маємо те, що весь цей уряд, оці релігійні провідники, які ще, як зазначав Марко в 3 главі 6 вірші, вже намірилися вбити Ісуса. Тепер вони вже свій вирок винесли. Але тут Марко нам каже, виникло дуже делікатне питання. Євреї на той час не мали своєї держави. І римська влада обмежила їм винесення смертних вироків. Тому, знаючи про це, вони мусили привести Ісуса до представника влади. На той час таким представником був Понтій Пилат. І отже, ці люди ведуть Ісуса до Пилата для того, щоб він потвердив цей вирок смерті. І вже тоді вони могли би з полегшенням зітхнути. Бо те, що вони винесли, воно ще не є остаточним. Римська влада має потвердити цей вирок. І отже, тому Марко каже, що зв'язавши Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Тут ми маємо чергове оте видавання Ісуса. Пригадуєте собі, як Юда Іскаріотський видав Ісуса. І тепер оці видають Ісуса Пилатові.
Звичайно, читаючи Євангеліє від Марка, ми розуміємо, що це є саме те, що передбачав Ісус. Адже Марко у другій частині свого Євангелія три рази нам представляє оце, як читачам, що він іде до Єрусалиму, де його видадуть поганим і де його вб'ють, і на третій день він воскресне. І отже, тепер збувається усе те, що Ісус пророкував, про що він говорив своїм учням. Але учнів тут нема. Марко чітко зазначив, що учні порозбігалися, залишивши його самого у Гециманському саду. І навіть коли Петро спробував іти за ним, то наприкінці 14 глави ми бачили, що Петро відрікся від Ісуса, кажучи: «Не знаю цього чоловіка». Ісус тепер стоїть сам перед Пилатом. І Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Це питання, яким Марко показує весь цей процес як початок. Відповідь була Ісуса: «Ти кажеш». І більше Ісус нічого не говорив. Тому я би хотів зараз зупинитися трошечки на самій постаті Пилата. Хто це такий був? І отже, ми знаємо, що практично від 14 по 37 рік у Римській імперії керував Тиверій. Він був імператором на той час. В 26-му році Понтія Пилата було призначено виконувати функцію префекта у Юдеї. І він виконував цю функцію 10 років, з 26 по 36 рік. Якщо взагалі дивитися на те, що стосується отої функції префектів у Юдеї, то ми маємо два таких періоди. Від, будемо говорити, відкликання Архелая, а це є син Ірода Аскалонського або Ірода Великого, і це відкликання сталося в 6-му році по Різдві Христовому, до 41-го року було 7 префектів. Так? А тоді ми бачимо з 44-го року, оцей період 41-44 рік, то у Юдеї керував внук Ірода Аскалонського Агрипа І. А тоді є ще 7 префектів, які керували аж до 66-го року, коли вибухнула ота війна юдейська, так, оце велике повстання, і римлянам приходилося кілька років придушувати те повстання. І отже, ми маємо 7 отих військових, будемо говорити, адміністрацій сучасною мовою, так, які керували 7 представників цієї військової адміністрації до 41-го року і потім 7 після. Практично, якщо дивитися на довжину в часовому розумінні отого уряду Понтія Пилата, то він поступається лише своєму попереднику Валерію Грату, який 11 років був префектом. І отже, це є дуже цікавий момент, бо це означає, що Пилат досить добре виконував свій уряд. Як Пилат став виконувати цей уряд? Звідки він там взявся? Отже, я вже згадував вам про імператора Тиверія. Але є цікаво, що в 26-му році практично імператор Тиверій не конче вже виконував свої обов'язки. Він залишив свого намісника Луція Елія Сеяна, який керував до 31-го року. І в жовтні 31-го року він помер. Є цікавий цей його час правління, бо в тому періоді були певні такі замішання в Римській імперії проти імператора. І саме цей чоловік був як
в когорті тих, хто були проти, так і в когорті тих, хто був за імператора. Тобто, нашими словами, як тепер кажуть, пробував сидіти на двох стільцях. І отже, тут є дуже важливий момент, бо саме цей Луцій Еліо Сеян і призначив Понтія Пілата прокуратором у Юдеї. І отже, ми бачимо, що цей період є дуже важливий, бо в залежності від того, коли відбувався процес над Ісусом, а до сьогодні ми маємо принаймні три версії, такі досить важливі, що стосується дати смерті Ісуса. Це є 30-й, 31-й і 33-й рік. І якщо брати до уваги тих два перших, то вони ще підпадають під час, коли оцей Сеян є живим. Натомість, коли 33-й, то тоді ми розуміємо, що імператор Тиверій відсторонив Сеяна від управління у Римі, і отже, тоді постало би питання дуже делікатне стосовно всіх тих призначенців, які управляли в Римській імперії, і Понтій Пілат був один серед них. Але звернемо тепер увагу на саму особу Понтія Пілата. Хто це є такий? Бачите, це звичайний був римлянин, який з погордою ставився до юдеїв, вважаючи їх за народ, який був завойований римлянами. І з другого боку, є важливо вказати на те, що Понтій Пілат пробував виконувати певні такі притаманні для нього, для того уряду, вчинки. І отже, одним із них був дуже цікавий епізод, коли Понтій Пілат наказав внести на початку ще свого правління там у Юдеї оці римські штандарти до Єрусалиму. А ви розумієте, що ці штандарти зобразали певних тварин, наприклад, відомий всім римський орел, або штандарт, який був як символ кавалерії, дракон. І отже, це однозначно суперечило певним традиціям євреїв мати якісь зображення. І отже, римляни поважали оцю позицію євреїв. Понтій Пілат наказав ці штандарти внести до Єрусалиму. І отже, тоді вислали євреї делегацію до Понтія, який перебував не в Єрусалимі, а в Кесарії. І там вони перебували дуже довгий час. Вважається, що 6 днів вони просили Понтія, щоб він відкликав цей свій наказ. Наприкінці цього періоду Понтій наказав своїм військовим оточити цих людей і тоді поставив ультиматум: або ви забираєтеся звідси, або вас тут всіх уб'ють. На його велике здивування, євреї не рушили з місця. Вони сіли у тому дворі і сказали: ми готові померти, але ми звідси не підемо без позитивного вирішення нашого питання. Пілат був здивований, шокований таким рішенням і відкликав свій наказ. І отже, євреї знали, що вони можуть впливати на Пілата. Разом з тим були певні речі, коли Пілат брав своє. Наприклад, він почав чеканити монети із зображенням. Монети чеканилися в Єрусалимі, але невідомі нам якісь заворушення на той час у Єрусалимі. Можливо, тому що це стосувалося грошей. І ми знаємо, що коли Ісус питав про динарій, то принесли йому динарій із написом і зображенням кесаря. Тобто євреї користувалися цими монетами. Водночас до храму вносилися інші, будемо говорити, відповідники, а не римські зображення. На території храму були свої грошові одиниці. Так? І отже, цей період отакого зміни валют вже на той час у євреїв був розвинений.
Отже, Понтій Пилат, як ви бачите, був людиною, від якої залежав вирок Ісусові. І євреї знали, що вони можуть впливати на Пилата. Ми маємо в Євангеліях розписано, як це відбувалося в інших. Так? Марко нам цього не подає. Але я десь вам розказав, що євреї знали, як тиснути на Пилата. Марко нам не подає отого всього, що відбувалося в процесі. Він лише говорить про те, що Пилат спитав, чи ти є цар юдейський. Отже, Пилат досить чітко перед собою бачив, і в наступному уривку, який ми будемо розглядати, він бачив причину, чому Ісуса привели. Він бачив заздрощі отих, які привели Ісуса. Але водночас він мусив для себе визначити, хто є перед ним. І на той час ми можемо сказати, що висувається декілька версій, ким Ісус міг би бути в очах Пилата. Ми зупинимося лише на двох-трьох, так? Що Ісус міг розглядатися Пилатом як Месія, оцей юдейський, і це відповідало би цареві, так? Тому він питає, чи ти є цар юдейський. Разом з тим, Пилат міг вважати Ісуса за одного із таких самозванців, тобто тих, які проголошували себе царем юдейським. Принаймні, ми знаємо з історії, що після того, як помер Ірод Аскалонський, є три особи, які себе проголосили отакими царями юдейськими. Це є Юда, син Єзикії, це є Симеон, який був рабом на той час, так, і це є дуже цікавий персонаж, і це є Атронгей, який також претендував, будучи пастухом, бути царем юдейським. Ніхто з них не належав до оцієї лінії Давида, тобто не міг претендувати на спадщину Давида. Ісус міг. Ісус походив з роду Давида. Пилат, звичайно, про цей нюанс не знав. Але розуміється, що це питання виникло також із обвинувачувального акту. І ми розуміємо з загальної картини, що євреї Ісуса подали як отакого політичного діяча, такого бунтівника проти Риму. Бо Пилат міг судити тільки в тому ракурсі. Адже коли йшлося про релігійні судження, Пилат би ніколи не виніс обвинувального вироку. Ви собі можете почитати Діяння 18 главу, як судив Галіон апостола Павла у Коринті. І він там дуже чітко зазначив, що якби тут йшлося про якийсь злочин, то я би був суддею. Але коли йдеться про ваші оті різні суперечки на основі вашого юдейського закону, я судити не буду. Отже, Пилат однозначно не втручав бися у те, що стосується якихось релігійних суперечок. Ми розуміємо, що Ісуса Пилатові представили як бунтівника. І отже, Пилатові треба було вияснити, хто є оцей, що перед ним. Чи оцей самозваний цар, чи якийсь бунтівник, можливо, той, який належить до так званих сікарів, так? Оці, які часом десь нападали і вбивали римлян, можливо, належав до течії зелотів. Але те, що відбувається, ми бачимо, Марко нам представляє велике здивування Пилата. Пилат неодноразово бачив людей, які були перед ним. І ми розуміємо, що кожна людина себе оправдувала в очах того, від кого залежала доля їхня. А тут Пилат зустрівся з унікальним випадком, коли
Отого Ісуса, приведеного до Пилата, обвинувачують, а Він не відповідає на жодне звинувачення. Мабуть, Пилат ще такого судового процесу у своєму житті не мав, та й після цього ніколи не мав. Ісус лише відповів: «Ти кажеш». І після цього Марко нам представляє Ісуса, який аж до своєї смерті, практично на хресті, не проронив жодного слова. Лише висячи на хресті, він закликав: «Елої, Елої, лема севахтані». І в цей період мовчанки є надзвичайно сильний. Ісус є той, який замовк у Пилата. Він не оправдовує себе. Він прийшов саме для того, щоб ввійти у цей простір засуджених несправедливо людей, взяти на себе увесь тягар людських гріхів і винести їх на хрест. Ісус у Пилата замовк. Звичайно, Марко нам представляє, що Ісус був Месією. Його визнав так один з його учнів Петро. Коли ми розглядали в'їзд Ісуса до Єрусалиму, то його люди зустрічали також тими вигуками, розуміючи, що це є оцей, що прийшов відродити царство Давида. Але Ісус не претендував на відродження цього царства Давида тут. Його царство було з іншого місця. Його царство було у небі. І отже, він мовчить, а Пилат, каже, дивувався. Оце здивування Пилата, коли людина стоїть перед смертю і не оправдовує себе, і Пилат практично не має за що його засудити. Бо ті звинувачення, які йому висувалися, вони були безпідставними. Пилат це зрозумів дуже легко, бо в наступному уривку Марко чітко зазначає, що Пилат бачив оту заздрість тих релігійних провідників. Але зупинимося сьогодні саме тут. Здивування Пилата. Пилат дивиться на цю особу, і вона його дивує. І це є велика річ, яку Марко хоче зазначити. Отой зв'язаний Ісус дивував Пилата, того, якому вважалося, що він має владу. Але Пилат дивувався. Дивувався тій постаті отого, хто був перед ним. Бо однозначно, свободу, навіть коли зв'язати руки людині, свободу не можна полонити. Він бачив перед собою вільну людину. Людину, яка мала гідність. Людину, яка не хотіла перекинути тягар себе на інших, а просто стояв і слухав ті звинувачення, не відповідаючи Пилатові нічого. Спробуймо приглянутися до цієї особи Ісуса, адже в тій його поставі є закладене наше спасіння. Він прийшов у цей світ, щоби нас спасти, а не звинуватити. Він прийшов не оправдовувати себе, звинувачуючи інших. Він прийшов взяти на себе наш гріх і разом з тим усі ці прокльони у його бік і ці звинувачення у його бік для того, щоби все це увібрати у себе. І, як каже потім апостол Павло, стати прокляттям за нас, щоби звільнити нас від того прокляття,
яке гріх спричиняє у нашому житті. Тому приймімо до уваги те, що зробив Господь для нас, щоби почутися людьми вільними і тими вільними тої свободи, яку Він дає, людьми гідними, тої гідності, яку Він дає, почутися тими дітьми Божими, дитиною Божою, якою був Ісус. Відчути ту свободу, якої забрати ніхто не може. І розбудімо у своєму серці те велике почуття вдячності за все те, що Ісус зробив для нас. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.